10 тонн гуманітарного вантажу у вигляді продуктів харчування отримала Олександрія. Призначена допомога внутрішньо переміщеним особам. Із центру надання гуманітарної допомоги переселенцям обласного був розподіл Олександрійській громаді і отримали перший вантаж продуктів харчування. Ці продукти харчування включають у себе борошно, цукор, крупи, олія, вода мінеральна, печиво, ну, тобто такий внушаємий набір. З перелічених продуктів харчування тривалого зберігання зробили продуктові набори. Пакети для переселенців формували волонтери. Тут мука по 4 на 3 – 12. Так, це крупа, це також крупа і тут цукор. Право видавати цю допомогу міська влада надала терцентру соцобслуговування, аби продуктові набори видавалися чітко за призначенням. Їх зможуть отримати всі переселенці, яким виповнилося 18 років, і які зареєстровані в управлінні соціального захисту населення і мають довідку внутрішньопереміщеної особи. Отримати допомогу переселенці зможуть у приймальні територіального центру за адресою вулиця Першотравнева, 9. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.